Отож, вітаю всіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість інформуємо вас про актуальне в області. Цієї доби працівники швидкої 361 раз виїжджали на виклики по області і 172 рази по місту. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла, підвищення або зниження артеріального тиску і розлади шлунково-кишкового тракту. Про це нам повідомила старша лікар зміни Марія Гулякіна. За її словами, травмованих цієї ночі не було. Загалом по місту вночі госпіталізували 15 осіб. В американському місті Солт-Лейк-Сіті завершився восьмий етап Кубка світу з біатлону. Вчора відбулась одиночна змішана естафета, збірна України, у складі якої змагався тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, фінішувала шостою, програвши італійській збірні у 1:17. На сьогодні загальний рейтинг Кубка світу з біатлону серед чоловіків такий: на першому місці норвежець Йоханна Стінгнесбьо, на другому російський біатлоніст Олександр Логінов і на третьому француз Сімон Дестьо. Українські біатлоністи займають такі позиції: Дмитро Підручний на 25-му місці, Артем Прима на 32-му, Сергій Семенов на 52-му, Артем Тищенко на 79-му і Тарас Лисюк на 86-му місці. Серед загального жіночого рейтингу змагань на першому місці італійка Ліза Вітоці, на другому теж спортсменка з Італії Доротея Вірер і на третьому норвежка Марте Олсбюройсланд. Наші спортсменки: Юлія Джима на 33-му місці, Олена Підгрушна на 36-му, Анастасія Меркушина на 42-му місці, Віта Семеренко на 45-му, Валя Семеренко на 48-му, Яна Бондар на 64-му і Юлія Журавок на 79-му місці. Заключний 9-й етап Кубка світу з біатлону розпочнеться 21 березня у Голменколені у Норвегії. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-біатлон. І продовжуємо про спорт. Тернополянин Тарас Радь здобув золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату і вадами зору, який триває у канадському місті Принц Джордж. Наш спортсмен переміг на дистанції 12,5 кілометрів. Про це нам повідомив начальник обласного управління фізичної культури і спорту Віктор Мацикур. За його словами, чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону у Канаді триватиме до 24 лютого. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вранці 2-4 градуси тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 6-8 градусів з позначкою плюс. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут менш ніж за півгодини о 8-й. Побачимось.